Вітаємо слухачів радіо «Республіка Мрія». У мікрофоні Софія Тимур, представники медіаосвітнього центру «Креатив» шкільного медіахолдингу ВМНФ. В найближчі 5 хвилин пропонуємо вашій увазі новинний блок про актуальні події тижня в системі освіти міста Запоріжжя. Як відомо, на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Запоріжжя було вирішено, враховуючи стабілізацію захворюваності на COVID-19 серед дітей, з 15 листопада 2021 року організувати очний освітній процес для учнів 1-4 класів в закладах загальної середньої освіти міста Запоріжжя. А також учні 5-11 класів, закладів в яких 100% працівників мають підтвердження про повний курс вакцинації. В Запорізькому НВК номер 19 діти усіх класів приступили до очного навчання. На сьогодні за показниками вакцинації повернути школярів за парти може 317 шкіл. Про це під час щоденного брифінгу сказав голова ОДА Олександр Старок, повідомляє сайт 061. На сьогодні за показниками вакцинації персоналу може здійснити очне навчання 317 шкіл, що становить 63,7%. А також 14 закладів ПТО, 7 коледжів та 1 університет із 10, сказав Старок. За його словами, повний курс вакцинації пройшли 81% співробітників сфери освіти. Ще 11 отримали першу дозу. На цьому тижні відзначався Міжнародний день толерантності – свято, яке запровадили у 1995 році за рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етносу або кольору шкіри. Ці принципи закріпили у загальній декларації прав людини, що проголошує неприйняття усіх форм дискримінації, недопущення геноциду і покарання за нього. В Запорізькому НВК номер 19 учениці 9 А класу Карпенко Марія і Калашник Валерія провели тематичну годину для учнів перших класів. Діти залюбки виконували всі завдання, щоб попасти в країну толерантності та отримати призи, повідомляє портал шкільної преси закладу. Також у цій школі у перший день після канікул для учнів 6 Б класу було проведено виховну годину, присвячену Міжнародному дню толерантності. Разом із вчителем діти виконували практичні завдання, підбирали якості людини, яку можна вважати толерантною, та виконували вправу із аркушем, яка продемонструвала, що ми усі різні. Цікаві заходи також відбулися в інших класах школи. Будьмо толерантними не тільки 16 листопада, а завжди. Так сьогодні вирішили учні 4 Б класу. Учні 3 А класу побували у містечку Доброти. Адже одна із складових толерантності – доброта. Учні дізналися, хто, що та як живе у цьому цікавому місті. Коли будуть зимові канікули насправді? На дату канікул можуть вплинути форс-мажори, такі як високий рівень захворюваності на COVID-19, грип, ГРВІ, проблеми з опаленням. Посунути канікули можуть і задля зручності, повідомляють місцеві ЗМІ. Очевидно, що дуже багато залежатиме від ситуації із захворюваністю COVID-19. Десь канікули розпочнуться раніше, десь за графіком МОН, десь пізніше. Ви слухали новинний блок радіо «Республіка Мрія». Його підготували для вас учні 8 А класу Запорізького НВК номер 19. Дар'я Лебединська, Євгенія Ліханов, Софія Камінська, Тимур Остапко. Бажаємо вам всього найкращого, гарного настрою та здійснення всіх планів. Слухати нас можна в інтернеті за адресою посилання dream777.radio12345.com. До нової зустрічі, друзі! На все добре! До побачення! Вдали мы не однажды вспомним.
вспомним, как прозрачный месяц плывет над ночной прохладой. Дыша о том, что все пройдет, вспоминать не надо. Лишь о том, что все пройдет, вспоминать не надо. Все пройдет, и печаль, и радость. Все пройдет, так устроен свет. Все пройдет, только верить надо. Проходит мир. Спой о том, как вдаль идут корабли, не сдаваясь буре. Спой о том, что ради нашей любви весь этот мир придуман. Спой о том, как биться не устает сердце сердцем рядом. Лишь о том, что все пройдет, вспоминать не надо. Лишь о том, что все пройдет, вспоминать не надо. Все пройдет, и печаль, и радость. Все пройдет, как устроен свет. Весь мир я обойти,
Потерь во вселенной это.